Мої вітання! На ваших екранах легендарна CNC General Zero Hour українською. Сьогодні в світ тактики стратегії ми з вами поринемо з гравцями The Game на нижній точці карти. Під зеленим кольором Китай піхота. The Game в нас з України. Сьогодні йому буде протистояти Маракар з клану ООЕ. Блакитний колір. Верхня точка. Карта Farmlands of the Fallen. Ну, подивимось, як Василю вдасться зіграти проти цього мастодонта, тому що сам Маракар – це діючий чемпіон світу в генералах. В 2024 році він обіграв не аби кого, а самого Екскала. І сьогодні Василю буде дуже важко грати проти такого талановитого гравця, єгипетського фараона. Якщо ми нещодавно дивились, як грав Маджеста проти Екскала, які там виникали в труднощів Маджести, і як він з цих труднощів виходив. Сьогодні ситуація для The Game також випробування своїх вмінь та навичок. І поїхав вже перший хаммер від Маракара. Поки що бойових дій на карті немає. Хотів би нагадати вам про лайки, підписки та вмикайте дзвіночки. Також не забувайте заходити на наші лайв-стріми на Twitch, Trovo та YouTube. В посилання до цього відео є багато цікавих Discord-каналів. Також не забувайте туди заходити, підписуватись, щоб нічого не пропускати. Перший хаммер вже їде від Маракара, розпочинає активні бойові дії, вже втрачає перший хаммер, перший бульдозер у нас вже втратив The Game. І один залишається в нього. Хаммер, вибивши всі вантажівки для збору грошей на цій карті, від'їжджає назад до своєї території. А чому він саме від'їжджає? Тому що від The Game є вже Helix. Сам The Game грає в нас з аеродрому та казарми і буде активно використовувати Хелікси, як ми бачимо з перших хвилин цієї гри. Ну, а Маракару треба буде відбиватись в таких ситуаціях. Сам Маракар допомагає The Game вибити свій ресурсний центр. Чому він це зробив? Тому що після знищення ресурсного центру з'являються 3 рейнджери, які будуть допомагати Маракару відбивати цю атаку з Хелікса, який встиг висадити ракетників та декількох мініганерів. І бачимо, що немає флешок ще вивчених у Маракара, тільки зараз вони з'являються, і цю атаку вдалося відбити. На базі The Game висить дрон-розвідник, бачить всі дії Маракар, що тут коїться, бачить ці Хелікси, знає, де що знаходиться у The Game. Так, а де другий бульдозер? Він ж тут десь був. Десь у нас зник другий бульдозер. Він поїхав вниз і десь зник з наших радарів. Полетів The Game знов-таки в свою атаку Хеліксом. Вже його хамери зустрічають. Є спроба висадити з Хелікса піхоту, і Хелікс все ж таки встигає це зробити. І піхота вже своїм ходом намагається ганяти хамери. Хамерам вкрай важливо не потрапляти під обстріл цих ракетників. Є вже в хамерах рейнджери з флешками, і тому буде легше відбиватись від цієї всієї піхотної навали. Ще один Хелікс залітає, нищить бульдозери. І також у нас Маракар залишається без бульдозерів. Висаджується знов-таки піхота з Хеліксів. І так як немає у The Game бульдозерів, тому не побачимо ми від The Game військового заводу, не побачимо підвищень. Також немає бульдозерів вже у нас від Маракара, і Маракар також буде грати тим, що в нього є. А в нього є, в принципі, все, що потрібно для комфортної гри. В нього є військовий завод, казарма, 2 ресурсні центри. Головне тепер не пропускати ці атаки, які буде проводити в нас The Game
на протязі всієї гри, тому що йому залишається лише грати через Хелікси та піхоту. І знов залітає в нас Хелікс на базу до Маракара, нищить казарму, і у Маракара залишається грати лише самим військовим заводом, хамерами і цією кубкою піхоти, яка в нього залишається. Так, підбігав хамер від Маракара понизу, вибиває вантажівки. І поки що The Game не став якось там зупиняти цей хамер, і розпочинає вже хамер атакувати по аеродрому. Я нагадую, що бульдозерів немає. Нових будівель також не буде. Тому тут вкрай важливо зараз зберегти все, що є у The Game. Також важливо і Маракару це зробити. Піхота загнала себе в кут і вже розстрілюється з флешками від рейнджерів. Ну, поки що Василь відбиває свою базу, замовляє нові вантажівки, вже наступний Хелікс полетів знов-таки вперед. Треба висаджувати, його не висаджує. Василь не встигає і Хелікс падає. Але перед тим, як впасти, він забрав з собою 3 хамери. Це дуже хороший результат, тому що Маракару кожною хвилиною важче стає грати. Ну а The Game продовжує пам'яти піхотою. Це перший дроп від Маракара на базу до The Game. Дропає він рейнджерів з флешками. І відразу ж вся піхота, яка була у Василя там накопичена, також була знищена. Але під'їхала вантажівка і все це розрулила, проїхавшись по хлопцям, які були висаджені, і новий Хелікс вже в повітрі. Маракар намагається раніше закрити це питання, тому що для нього це принципово. В нього база з кожною новою атакою The Game стає меншою. І треба з цим щось робити. Поїхав хамер. Ні, не поїхав. Розвернувся. Не захотів туди лізти. Повертається, є новий хамер. Ну, погана ситуація насправді у Маракара. В нього є один військовий завод. І навіть якщо і ранг буде, то його ніяк не використати. Навіть піхоту снайперів не можна замовити. І тому доведеться грати вже тільки одними самими хамерами. Новий Хелікс вже в повітрі. Полетів він шукати дещо є там у Маракара. Можливо, десь приховані бульдозери є, тому що таке теж буває. На основній базі немає розвитку, а десь там один бульдозер може наробити проблем. Тому що буде відбудовувати десь базу під боком у The Game, тому The Game це необхідно не допустити. Є також тактика, коли грають гравці з 3 бульдозерами, це вкрай рідко, але є таке теж. І коли 2 бульдозери знищено, гравець же думає, що в нього гра вже в кишені, але ні. Цей Хелікс був невдалим, але ні. І 3-й бульдозер десь там живе і не дає гравцю програти, та ще й багато халепи можна робити. Збирає досить таку велику кількість Маракар, своїх хамерів, 5 штук, і всі вони поїхали вперед. На них є дрони-розвідники та один дрон вогневий. Ділить свою групу на 2 частини, 2 хамери поїхали на свою базу, а тут дрон-розвідник досі літає над базою The Game, тому розуміє Маракар, що треба якось і базу свою обороняти, або програвати, і не хоче цього робити. І Хелікс вперед не полетів на свою базу захищати. І громить ці 3 хамера. Скоріш за всього, ми ще Хелікси побачимо. Так, є. Піхота продовжує спамитись. Маракар збирає все, що в нього там є. Останні свої юніти і піхотні юніти, тому що хамери ще будуть. Хамери ще будуть, а ось піхоти вже ні. Треба якось грамотно зараз Маракару заїхати на базу The Game, там все в піхоті, все в Хеліксах.
вкрай важливо туди добратись. Сам Аракар теж розвідує карту, тому що розуміє, що можливо десь є третій бульдозер, про який він не здогадується, але ні, там нікого немає. І поїхавши, подивившись, зрозумів, що можна сміло грати в атаці і вже атакує ресурсний центр Зегейма. І треба Зегейму зараз якось теж зручно для себе відбиватись з мінімальними втратами, тому що ресурси на карті закінчуються. А гра в нас ще триває. 2 Хелікси полетіли правим флангом. Там збивають чинуки і сплеш уроном. Падає один з Хеліксів. Чинук тут просто був поганою ціллю для такого. І знищується військовий завод. Василь залишає Маракара грати лише 2 ресурсними центрами. Спробував висадити намагався Василь, але невдало. Фелікс впав. А Маракар залишається, ну це для нього остання група. Йому треба зараз одна серйозна атака для того, щоб вибити Зегейма. Але він тепер боїться. Залишились 2 небойові будівлі, і цим дуже небезпечно гратись. Поїхав все ж таки в атаку свою. Відразу так подумав, покрутився на місці, але ні, все ж таки поїхав в атаку. Ну, а лівим флангом в нас від Зегейма Хелікс є останній. І немає ніякого захисту. Сам Маракар намагається якомога швидше вибити останні будівлі Зегейма. В Зегейма є багато там піхоти, тому важко буде заїхати і трощить йому останні ресурсні центри. В нас Зегейм і перемагаючи в цій грі. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. Нагадую, що лайк, підписка та комент – це найхороша, найдобріша від вас підтримка. Ну а я з вами не прощаюсь. Ще побачимось. До побачення.